Доброго дня. Мене звати Іляна Гайдук. Я сестра загиблого десантника в літаку Іл-76 Гайдука Іллі. 3 серпень. В Україні війна. Ми все ще продовжуємо виборювати незалежність нашої країни. Незалежність дається нам вкрай важко. Україна втрачає своїх найкращих синів. Ми втрачаємо своїх рідних. Але війна нас не зламала. Ми маємо бажання об'єднуватись і разом йти до перемоги. 24 серпня, в День Незалежності України, ми всі разом хочемо зібратись на Бессарабській площі, щоб Хрещатиком пройти до Михайлівської площі, заявити про себе розказати і показати всьому світові, Україні, про те, що ми є, ми не зламні. В ході нескорених пройдуть люди, без яких незалежність України була би неможливою. А саме родини загиблих героїв. Родини загиблих героїв на Майдані. Вони першими відчули біль від втрати своїх дітей. Пройдуть батьки з портретами своїх дітей. За ними будуть йти наші охоронці, учасники та ветерани АТО. Серед них є поранені. Ми всіх їх чекаємо. Хочемо, щоб вони були разом з нами. Далі ми хочемо, щоб до нашої ходи долучились люди, які постійно допомагають армії, часто віддаючи своє і останнє. Це волонтери. І після них наші духовні наставники, капелани. Це люди, які дають нам величезну підтримку, можуть сказати своє мудре слово, надати сил, надихнути, впевнити в тому, що потрібно жити далі, продовжувати боротьбу наших героїв. Наша хода є мирною і аполітичною. Ми не хочемо бачити політиків на цій ході. Ми хочемо зробити її родинною, чистою, справжньою. Об'єднатися в родинне коло. Ми хочемо бачити всіх тих, хто розуміє, що війна не десь далеко на сході, а вона дуже близько. Через когось вона пройшла крізь. Когось вона десь дотично, можливо, там була пов'язана з різними сферами. Тому чекаємо вас. Запрошуємо на ходу нескорених, яка відбудеться 24 серпня о 12 годині. Збір ми будемо о 10, а збір починається об 11 годині на Бессарабській площі біля колишнього пам'ятника Леніна. Дякую.
Так, вибачте, обов'язково так, ми запрошуємо медиків, людей, яких і пояснювати не треба, скільки вони вкладають в те, щоб наші хлопці були живі, здорові. Ось це такі організаційні моменти. В нас в Фейсбуці створена подія, яка називається «Хода нескорених». Там можна почитати всю інформацію, взяти наші контактні телефони, узгодити якісь питання, ну, задати свої питання, отримати на них відповідь. Також ми дякуємо всім засобам масової інформації, які розповсюджують інформацію про ходу. От, і ще хотіла зазначити, що ми отримали благословіння в духовенство на цю ходу і запрошуємо капеланів всіх конфесій долучитись також до нас. От, дякую кризовому центру за надану можливість проведення такої конференції. От, я думаю, що все буде добре. Ми переможемо. Ми разом. Ми разом, ми вільні, ми сильні і да. Ми віримо в свою державу. Слава Україні! Слава! Друзі, я навіть не хочу нічого запитувати у вас, все, в принципі, зрозуміло. Ще раз нагадайте просто дату, час, початок і місце. 24 серпня, в День Незалежності України, на Бесарабській площі, об 11 годині, збираємося. О 12 годині рушаємо, йдемо Хрещатиком до Михайлівської площі. На Михайлівській площі відбудеться молебен за Україну і за всіма полеглими героями, а також отримаємо благословіння всім живим героям, всім, хто продовжує боротьбу. Дякую дуже ще раз. Дякую.